Її зустрічають, як і годиться для почесної гості, з букетом квітів та у супроводі козаків. Народний депутат України Наталія Королевська, фракція БЮТ «Батьківщина», прибула на сорочинський ярмарок у супроводі колег по фракції. Мета – не лише на народні промисли подивитися чи сувенірів придбати, але й особисто поговорити з підприємцями про наболіле. Втім, спершу – культурна програма. За кілька годин перебування у Великих Сорочинцях голова парламентського комітету з питань промислової політики та підприємництва встигла і глиняний глечик власноруч оздобити, і ляльку-мотанку зробити, і бісером повишивати. А ще на згадку про торжище народні майстри подарували Наталії Королевській обереги, гребінці для волосся, глечики. Синові ж, зізнається нардеп, повезе вишивану сорочку. Тож позитивних вражень, каже столична гостя, надовго вистачить. Я перший раз в Сорочинцях, і, звісно, впечатлення незабуваємо, тому що, я розумію, це сьогодні візитна карточка наших традицій, візитна карточка наших майстрів, які в самі складні часи вимушені сьогодні конкурувати з Китаєм, виживати в новій державній політиці. Це казкова комбінація комерційної жилки і романтичного духу, які живуть в українському народі. Ну і ми, звичайно, чули багато нарікань про те, що не стільки майстрів, скільки хотіли би приїхали. Ну, я думаю, що коротка відповідь проста, що не можна зробити один острівець добробуту і острівець щастю, коли навколо в країні є море несправедливості і економічних проблем. Через це, певні народні депутати, українським виробам складно конкурувати з недорогими китайськими. Хоча у європейських країнах, знає Наталія Королевська, народні промисли зазнають неабиякої державної підтримки та заохочення. Добре було б, не сумнівається жінка, аби туристи, які приїдуть на Євро-2012, змогли придбати саме українські сувеніри, а не дешеві підробки з-за кордону. А от національний сорочинський ярмарок, вважає нардеп, є нині справжньою оазою народних умільців. Це, мабуть, саме радужна така поїздка за останні полгода, де ми бачимо багато улыбок, багато радості. На завершення ж власного візиту до Великих Сорочинців Наталя Королевська особисто зустрілася з майстрами декоративно-ужиткового мистецтва та вислухала їхні побажання. Аби ж захистити національного виробника, певна народний депутат, потрібні не окремі програми, а новий закон. Розробити ж документ, не сумнівається пані Наталія, під силу тільки гуртом.